Рятівники екстремали. Жителі Черкас намагалися самостійно загасити полум'я, але марно. Ба більше, через стрімке бажання власноруч приборкати вогонь, 9 містян постраждали. Люди були одразу госпіталізовані. 2 отримали серйозні опіки, а 7 мають значні подразнення дихальних шляхів. Пожежа сталася на одному із міських підприємств, що виготовляв хімволокно. О 9 годині на пункт зв'язку Партенського дитячого центру надійшло повідомлення про виникнення пожежі в одному із ангарів складу готової продукції та заготовок поролону. Пожежа ускладнювалася пізним повідомленням, великим навантаженням та незадовільним протиповітряним водопостачанням. Вогонь поширювався надзвичайно швидко. Ще до приїзду перших автомобілів служби порятунку він встиг охопити 350 квадратних метрів складських приміщень, а через невеликий проміжок часу півміста було окутано густим димом. Аби ліквідувати пожежу, рятувальникам знадобилося 8 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. Пожежні переконують, якби працівники приватної установи викликали рятувальників завчасно, наслідки пожежі були б не такі масштабні і ніхто з людей, можливо б, не травмувався.